Минуло 2 роки по смерті дружини. У щоденних клопотах і державних справах Мазепа намагався втопити свою самотність. Часом бойові товариші за добрим келихом вина натякали, чи не пора б оженитися. Мазепа одказував, що усі його любовні історії в минулому, а тепер справ державних повна голова. Часом Іван Степанович вечорами сідав за стіл і писав вірші. Потім ці вірші потрапляли в народ, як кобзарські пісні чи балади бандуристів. Одного разу Мазепа сидів у себе в робітні, зняв із стіни бандуру і з нічев'я почав перебирати струни. А потім тихо, але високо і ясно став співати. «Ой, горе, горе, чайці небозі, що вивела чайнята прибиті дорозі». Замовк, і коли продовжив, раптом відчув, як ніжний жіночий голос підспівує йому Влад. Оглянувся і побачив, що у дверях стояла Мотря, його хрещениця, дочка генерального судді Василя Кочубея. Співаючи, Мазепа подивився на Мотрю, що мелодійно вторила йому. Мотря зніяковіла і опустила очі. Вони трохи поговорили. Мотря якраз несла обід батькові до канцелярії. Мазепа запросив її заходити до нього. Вона пообіцяла. Чомусь хвилювалась. Мовчки розійшлися. Тієї ночі він не міг заснути. Був квітень, цвіли черешні, меди насичували повітря. А перед очима стояла Мотря Кочубеївна. Знав, засміють, по кутках хихотітимуть, адже є ж іще гарні, не старі удовиці для нього знатного роду. Йому ж уже було 65, а їй тільки 16. Але шал упав на неї. Візьму її за жону. Після цього вони часто зустрічалися, чи то на дорозі, чи то біля канцелярії, і Мотря закохалася в Мазепу. Вона безпечно зустрічала його погляди і все розуміла своїм жіночим єством. Сам гетьман України вшановує. А він гарний, дарма що старший. Він бувалий, мудрий, кохав багато жінок і її навчить. Мазепа запрошує Мотрю з батьками до себе на гостину в палац на Гончарівці. Кочубеї приходять на Великдень до Мазепи в гості, але без Мотрі. Чом не прийшла до мене на гостину? Мати не пустила. Ось вона рішуча мить. Підеш за мене? Будеш гетьманшою всієї України? Піду, Іване Степановичу. І Мазепа пише листа Василеві Кочубею. Мій давній і щирий приятелю, як відомо вашій милості, я удовую вже 2-й рік, дотримуючи усіх приписів закону церковного. Але дім гетьманський не має бути без господині. Поблагословіть, будьте ласкаві, ваша милість, на шлюб законний з вашою дочкою Мотрою, котра вельми припала мені до душі навзаєм. Надвечір на Гончарівку прибув посильний від генерального судді Василя Кочубея. Милостивий наш пане, великий патроне і добродію, ясновельможний гетьмане обох сторін Дніпра Іване Степановичу. Прошу звістити вашу честь, що на сімейній раді ми постановили просити вашу милість не поспішати зі сватанням, бо наша чер Мотронька ще не вийшла на гетьманшу. Окрім того, ваша милість числиться у церковній книзі хрещеним батьком нашій чері, а посему церква наша Божа православна не освятить цього шлюбу, бо де таке видано, аби батько брав свою хрещеницю за дружину. Присім вельми перепрошую і лишаюся вашим щирим і давнім слугою, найнижчим і недостойним підніжком. А Любов Федорівна низько кланяється і просить. Далі не читав. Як вони посміли. То все Любов Федорівна. Ну, пождіть, Мотря ще сама до мене прибіжить. Так воно і сталося.
Прорвалася крізь палацову варту до гетьмана, до його покоїв, ніби споконвіку там бувала, кинулася в обійми і завмерла. А він припав до неї, втрачаючи голову. І раптом серед бурхливого потоку, що поніс їх, гетьман опам'ятався. Без вінця, без отчого і церковного благословення. А він довго говорив їй про свою любов, про те, що хоче довго бути з нею, але для цього їм потрібно обвінчатися. Але батько і матір, не розуміла Мотря, нас обвінчають і без їхньої згоди. Вийшов у двір, наказав запрягти 2 коней, а коли повернувся, то побачив, що Мотря гірко плаче, упавши на перини. Мазепа взяв під руки обезволену Мотрю і вивів у двір. «Прощай, моя сердечна кохана». 2 коней і коляска з машталяром та козаком-сердюком понесли Мотрю по алеї від палацу. Мотрю заточили в Кочубеєвому домі і заборонили будь-які контакти з навколишнім світом. Мазепа шаленіє. Він не може побачитися з коханою. Мазепа посилає Мотрі листи через покоївку Меланку. Моє серденько, мій квіт рожаний, сердечно на те болію, що недалеко від мене, а не можу очиць твоїх і личка біленького видіти. Через це я письмечко кланяюся, всі члонки цілую любезно, твій до віку. Так і стала Меланка від Мазепи листи носити. Одного разу прибігла до нього і сказала, що Мотря гнівається на Мазепу, бо той не зміг її втримати при собі. Моє серденько, зажурився я, почувши від Милашки таке слово, що ваша милість за зле на мене маєш, що вашу милість відослав додому. Уваж сама, що б з того виросло. Перше, щоб твої родичі по всім світі розголосили, що взяв у них дочку гвалтом і держить у себе замість підлежниці. Друга причина, що, державши вашу милість у себе, я би не міг жодною мірою витримати, та і ваша милість так само, і мусили б ми жити так, як подружжя, а потім прийшло б не благословення від церкви, а клятьба, щоби нам із тобою не жити. Де ж би я тоді вас подів? І мені через теє вашої милості жаль, щоб потім не плакала. Мотря прочитала листа, одвернулася до вікна і ні словечка. А Мазепа вже домовляється з отцем Макієвським, небожем по матері, щоб той обвінчав його з Мотрею в сільській церкві в Батурині. А тим часом, як назло, цар Петро вимагає йти походом на поміч польському королю Августу до Польщі, до кордонів якої підступали війська шведського короля Карла XII. Мазепа віддає наказ збирати старшинську раду. Моя сердечна кохана, найліпша, найлюбезніша Мотронько, нехай Бог неправдивих карає, а я хоч любиш, хоч не любиш мене, до смерті тебе любити і сердечно кохати не перестану. Прошу дуже, моє серденько, яким-небудь способом побачся зі мною. Що маю з вашою милістю далі чинити? Бо вже більше не буду ворогам своїм терпіти. Щасливі мої письма, що в рученьках твоїх бувають, ніж мої бідні очі, що тебе не оглядають. У відповідь Мотря прислала гетьманові через Милашку те, що мала – полотняну сорочку і пучечок волосся. Зібралася рада війська Запорізького вирішувати, як діяти, чи йти проти Карла разом з царем Петром. Хоча усі були незадоволені тими утисками і свавіллям, що чинили московські війська на українських землях. Після довгих суперечок вирішили підняти старі договори з Польщею та ті договори, які були порушені Московською державою. А тим часом вирішили вийти до кордонів Речі Посполитої на чолі з Мазепою. В Україні та в Батурині за старшого залишився пан генеральний суддя Кочубей.
Коли кімната спорожніла, Мазепа накинувся на генерального суддю без особливої дипломатії. Ти, пане Василю, і твоя пані Люба замучили і Мотрю, і мене. Я сьогодні ж прибуду до вашої господи із сердюцьким полком. І якщо твоя Любов Федорівна не виведе до мене Мотрі, рознесу вашу нору. Пане гетьмане ясновельможний, поробиш і нам, і собі глуму на весь світ. Тим паче, що Мотрі вже тут нема. Люба із гайдуками її вночі десь вивезла. Уперше в житті Мазепа побачив у погляді Кочубея гостру ненависть, яку той не міг приховати. Козацьке військо на чолі з Мазепою рухалось на Польщу через Бердичів. Антон Макієвський з десятком козаків розвідував по жіночих монастирях, шукаючи гетьманову обраницю. Все було марно. Любов Федорівна сховала дочку в якийсь далекий монастир, щоб і не знайти. Кочубей, підбурений своєю жінкою Любовією Федорівною, наважується написати цареві Петру донос на Мазепу. Було це 1706 року. Вродлива жінка і лукава. Любов Федорівна переконала свого чоловіка, що якщо там повірять його доносові і Мазепу скинуть з гетьманства, то ця посада дістанеться йому. Кочубей аж 2 роки чекав на свого посланця, а потім знову повторив донос, розповівши про свої наміри своєму приятелеві і своякові полтавському полковникові Іскрі. Цар Петро вже звик, що на Мазепу часто приходять доноси, і доручив самому гетьману піймати доносчиків. Тим часом Кочубеям вдалося видати Мотрю заміж за молодого Чуйкевича. Щось надломилося в Мазепі. Мати Марія Магдалена, ігуменя Києво-Печерського Вознесенського жіночого монастиря, передала через Антона Макієвського доброго листа, заспокійливого, мудрого. Жінки, коханки приходять і відходять, а рідна мати і батьківщина лишаються з ним назавжди. Кочубей та Іскра попалися до рук генералу Осипову. Доносчиків відправили на допит до Вітебська, де їх було допитано, катовано і присуджено царем Петром скарати на смерть. А виконання цього покарання було покладено на Мазепу. Їх відправили до Києва і ув'язнили в Печерській фортеці. Мазепа тоді стояв обозом під Білою церквою. 11 липня туди привезли закованих у кайдани під московським караулом Кочубея та Іскру. Цю ніч Мазепа молився і готувався до сповіді. Ранок і сонце прояснили і розвіяли сумніви, чинить правильно. Для сповіді обрав Білоцерківський храм Святого Миколая, де вінчався з Ганною. Молитиметься за душі обієнних. 14 липня рано вранці їх вивезли на Майдан біля Росі, де було зібрано козацьке військо і чимало народу. Зачитали їм їхні провини і тоді відтяли голови. Відправили службу Божу, а потім поклали тіла у домовини і відвезли до Києва, де поховали у Києво-Печерській лаврі біля трапезної церкви. Мазепи на страті не було.